У наших газових сховищах зараз є 17 мільярдів кубічних метрів газу. Це дещо більше, ніж навіть в минулому році. Для того, щоб купити 17 мільярдів газу, ми отримали кредити, і на ці кредити купили газ вдвічі дешевше, ніж купували раніше за сумнозвісним газовим контрактом. Раніше ми платили майже 500 доларів, зараз ми сплачуємо 250 доларів. Для того, щоб завершити опалювальний сезон успішно. Нам необхідно ще додатково по імпорту закупити майже 5 мільярдів кубічних метрів газу. І для цього ми також отримали додаткові кредити, щоб пройти зиму з необхідною кількістю газу і з теплом в кожній домівці. Тепер дуже важливо, щоб кожен з нас економно використовував енергетичні ресурси країни. Урядом було прийнято рішення щодо запровадження так званої соціальної норми. Кожна сім'я, яка використовує природній газ для опалення власної оселі, отримує соціальну норму 200 кубічних метрів газу на місяць за ціною, яка вдвічі менша, ніж ринкова ціна газу. А саме за ціною 3600 гривень, а не 7188 гривень. Ми провели аналіз. Обсяги споживання природнього газу в будинках в середньому, які опалюють 76 квадратних метрів площі. це складає протягом опалювального сезону 1218 кубічних метрів газу. Уряд прийняв рішення змінити систему надання соціальної норми. І так, як було раніше, раніше ви отримували 200 кубічних метрів газу на місяць. І якщо, наприклад, ви зекономили. І спожили в жовтні місяці не 200, а 100 кубічних метрів газу, то з економлених 100 кубічних метрів газу у вас просто згорало, і ви не мали можливості їх перекласти, наприклад, на листопад, на грудень чи на інший місяць. Зараз Кабінет міністрів прийняв наступне рішення: ми виділяємо не 200 кубічних метрів газу на місяць, а виділяємо на кожну домівку 1200. Кубічних метрів газу на весь опалювальний сезон, тобто на 6 місяців. І це дає можливість в теплі місяці, коли споживання газу буде менше, зекономити необхідний обсяг газу. І в той місяць, коли температура буде нижча і треба буде більше використовувати газу, використати за найдешевшою ціною зекономлений обсяг газу. Попередньому місяці або протягом опалювального сезону.